У Кропивницькому студенти-медики організували донорську акцію, здавали кров для госпіталів. Щоб допомогти Збройним силам України, а саме допомогти врятувати життя хлопцям, які мають якісь поранення. Зі слів співорганізатора, в акції беруть участь 20 студентів. 20 тільки із-за того, що вони здають не вперше і ще не прийшов термін часу, який можна здавати вдруге. У нас багато студентів, які знаходяться зараз переселенців, які переїхали із Маріуполя, з Донецької області. Вони розуміють важливість цієї ситуації. На станції переливання крові донор спочатку потрапляє в реєстратуру, здає загальний аналіз крові, безкоштовно обстежується на гепатит Б, С, ВІЛ та сифіліс. Донорство дозволяється тільки повнолітнім, без хронічних хвороб, розповів лікар Вадим Чернишов. 18 років і вага більше 50 кг. Перед кроводачею за 24 години ні алкоголь, ні аспірин, ні жирна їжа, жарена, смажена, не молочна піща. Зараз такі события стадії проходять, кров потрібна кожен день. Процедура забору крові триває 15 хвилин. Долучилась до акції Олександра Артюхова. Вона з Краматорська. Як медична сестра за освітою, знаю також на практиці, що це справді дуже важливо і потрібно. І дуже часто не вистачає крові, тому такі акції краще проводити більш масштабно. Потреба у донорській крові існує не лише для Кіровоградської області, говорить завідувач відділення Роман Соболь. Надаємо допомогу в прифронтових областях, тобто ця кров не тільки для нас, а ще й направляється туди. Нам треба все ж таки підвищувати загальну кількість, тобто ми чекаємо ще більше, чекаємо всіх груп. Ми можемо виїжджати навіть до районних центрів, до громад. Якщо це саме виїзна бригада, це бажано, щоб було не менше 40 донорів. У донора можуть взяти максимум 450 мл крові. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.